відмовився надягати маску і плюнув в обличчя бортпровідниці. В одеському аеропорту через поведінку чоловіка зняли з літака всю його родину, яка прямувала на відпочинок до Туреччини. Буянити пасажир почав іще на трапі літака, бо відмовлявся надіти маску. У той час, як його дружина і син були у засобах захисту. Перепалка з екіпажем тривала зо півгодини. Потім бортпровідники змушені були викликати поліцію, бо чоловік іще й плюнув в обличчя стюардесі. Зрештою, після нетривалої затримки літака правоохоронці вивели все сімейство. З рейсу їх зняли під бурхливі оплески пасажирів. Що ти знімаєш, да п***ні? Да ви маєте це діло? Виведіть його з самоліта! Виведіть його на***ні! Ура!